Люди прагнуть справедливості. Вони постійно шукають правди і справедливості. Нікому не цікаве лукавство. Часто світ не задовільняє їхніх прагнень. Несправедливість затягує нас у трясовину гріха. Несправедливий світ хоче диктувати свої несправедливі правила гри. Часом людина не знаходить сили опиратися і помиляється, стає злочинцем. Ув'язнення є нагодою віднайти справедливість, яка перевершує цей земний несправедливий світ, бо ця справедливість – Божа і походить від Бога, бо Він є дорогою, правдою і життям.